Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. Нового студентського мера обрали під час ювілейного триденного фестивалю в Очакові «Студ Республіка». В інтерактивному заході взяли участь понад 150 вихованців миколаївських вишів. Традицію у такий спосіб обирати свого лідера започаткували 20 років тому. На студентську республіку з'їжджаються студенти з усієї області. Вони змагаються за звання студентського мера, грають у інтелектуальну гру та виконують інші фанові завдання. Для того, щоб зробити бали, для того, щоб зареєструвати свою партію, допомогти своєму кандидату. Тобто це гра імітація влади держави. У нас є свій закон, свої правила. Разом із організаційним комітетом учасників зареєструвалося 183. Всі вони під контролем спеціального міністерства, хоч і умовного. Щоб не було фальсифікацій під час виборів студентського мера. Разом з тим не залишили без уваги і інформування учасників фестивалю, так би мовити, виборців. Моє міністерство, а особисто я, займалася пресою ці три дні. Я оголошувала найважливіші події, я розповідала людям якісь такі інтригуючі, цікаві новини, які могли б якось вплинути на хід подій. І мені було надзвичайно приємно бачити, що людям це цікаво. Разом із студентами у передвиборчих перегонах фігурували експерти. Це бізнесмени, політики, творчі особистості. Вони координували дії учасників фестивалю. У нас в перший день відбувся дуже відвертий діалог про роль бізнесу у розвитку України. Студенти не хотіли йти, тому що розмова затягнулася, міркуючи гострі питання. Ну, насправді, тут молоді люди, які реально занепокоєні тим, що відбувається, які працюють над собою, щоб бути ефективними в тому числі і в громадському житті, і в політиці. Дві партії, два кандидати. Електорат проголосував, студентський мер – один. Зеленська Маргарита, політика виборів, набрала 36,57%. Чернявська Дар'я набрала прийомом голосування 63,43%. Найбільше запам'яталися різні провокації моїх суперників. Тобто суперники намагалися різноманітними способами запобігти тому, щоб я не пройшла до реєстрації, не зареєструвала свою кандидатуру як студентського мера, не зібрала там якісь кошти для реєстрації партії, але все ж таки ми справилися з цією задачею. Переможці регіональних конкурсів боротимуться за статус студентського президента в період з 24 по 27 серпня. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Більярдистка з Миколаєва Оксана Краско виграла чемпіонат України серед жінок у динамічній піраміді. Про свої найбільші досягнення, плани на майбутнє та амбіції спортсменка розповіла Володимиру Степанову. Невеличкий майстер-клас від нової чемпіонки України. Оксана Краско пояснює, що таке динамічна піраміда. Першою кулею, так, я можу забити будь-який. Але якщо я забиваю свояк, то після свояка я цей червоний, так, я його забила. Я його дістаю, ставлю його на будь-яку точку на полі, але можу бити тільки чужий, тобто забиваю тільки прицільну кулю. І з неї я повинна зробити вихід під наступну кулю. Два тижні тому Оксана Краско приїхала з Ужгороду, де стала чемпіонкою України з більярду. Це перша перемога саме у чемпіонаті України серед жінок, тобто серед дорослих. І зазвичай я заходила або у фінал, або у півфіналі була. Це не було навіть занадто багато емоцій. Тобто я була налаштована на цей турнір, я до нього готувалася дуже інтенсивно. І не можу сказати, що це для мене була якась несподіванка. На чемпіонаті України Оксана не вважалася фавориткою. Це у зв'язку з тим, що я не їздила по турнірах протягом 3,5 років. І зрозуміло, що я у рейтингу була... Напевно, мене навіть не було у цьому рейтингу спортсменок з України. Тобто він оновлюється кожного року. І, відповідно, я не була фаворитом. Останні 4 роки я не тренувалася практично взагалі, не заходила до більярдної. Тобто мені набрид більярд у якійсь мірі.
Я, можливо, втратила віру у те, що я можу там досягти якихось великих успіхів. Психологічно була дуже вже виснажена, тому що турніри були кожні півтора місяці. Це вимагало багато сил. І психологічно, тобто було дуже складно. Постійно перебувала у напрузі. І якби спочатку я хотіла зробити маленьку перерву. Потім у мене розпочалось сімейне життя. І якось воно мене так закружляло, і я думала, чесно кажучи, що я вже не повернуся. Постійно була в напряженні. Але спортсменка скучила за улюбленою грою, тому поновила тренування і активні виступи. Оксана каже, втоми майже не відчуває. За моїми відчуттями, я все-таки думаю, що якщо порівняти з олімпійськими якимись видами спорту, то тут менше я витрачаю своїх сил, тому що мені достатньо 2-3 години потренуватися біля столу. Так, я втомлюся, але це не травмонебезпечно, якщо києм в око не штрикнути. Після перемоги Оксана Красько відчуває себе готовою не тільки подумати, а й втілити у життя найбільшу спортивну мрію. Чемпіонат міра? Чемпіонат світу. Це єдине, що змусить мене, напевно, зрадіти по-справжньому. Ні, звичайно, перемогти. Все інше буде... це під силу. На відміну від Оксани, яка під час чемпіонату, за її словами, була спокійною та сконцентрованою, її мати Олена пережила спалах емоцій. В принципі, я перша узнала її побіді. Тобто емоції, звісно, переповняли. У принципі, я першою дізналася про її перемогу. Тобто емоції, звичайно, переповнювали. Дивилась потім нагородження, тобто це відео передивлялося декілька разів. Тому що за весь час, що вона бере участь, завжди дуже хотілося, щоб вона перемагала. Це була реальна, звичайно, велика радість. Зараз Оксана Краско збільшує інтенсивність занять. Спортсменка тренується 6 днів на тиждень. Вже у серпні миколаївська більярдистка планує взяти участь у чемпіонаті України у іншій дисципліні – комбінованій піраміді. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 8:00. Не перемикайтесь.